Прикарпатський військово-спортивний ліцей приймав гостей із міст нашої області, а саме вчителів предмета «Захист вітчизни». Ми сьогодні приїхали на педагогічну практику в Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат. Це чудовий ліцей, про нього знає вся Україна. Цей заклад є профільним з питань військово-патріотичного виховання. Цей заклад є базовим з питань підготовки молоді до захисту вітчизни, так як вивчається цей предмет, ми готуємо учня теоретично, практично, психологічно до майбутньої військової діяльності, яка пов'язана із захистом вітчизни. Педагогічна практика – це двотижневий захід, який проводиться раз у 5 років. У четвер семінар проходив у ПВСЛІ для того, щоб ознайомити учасників з історією створення та навчально-матеріальною базою закладу. Основними напрямками національно-патріотичного виховання найбільш актуальними виступають громадянське, патріотичне, духовне, моральне і військово-патріотичне виховання. Вони закладають підвали для формування свідомості нинішніх і прийдешніх поколінь. Готують молодь до виконання обов'язків із захисту незалежності та територіальної цілісності України. Формування цінностних орієнтирів, громадської самосвідомості здійснюється, наприклад, героїчні боротьби українського народу за самовизначення і творення власної держави. Ідеалах свободи, соборності, державності, починаючи від княжої доби до сьогоднішніх днів. Підвищення педагогічної майстерності кожного вчителя – це основа заходу, щоб потім вони з новими ідеями вернулися у свої заклади освіти та втілили здобутий досвід. Багато ми мали практичних занять, обмін досвідом, ми мали заняття по домедичній підготовці, і не одне заняття, що дає змогу нам передати ці всі знання дітям у майбутньому. Також ми маємо зараз практичні заняття, як бачите, у Надвірнянському військово-спортивному ліцеї. І ми надіємося, що за сьогоднішній день ми дістанемо ще більше інформації для того, щоб ми могли потім цю всю інформацію перенести на наші школи. Захист спрямований на те, щоб молоде підростаюче покоління, яке виховується цими вчителями, стало опорою для України, потужними, морально стійкими та озброєними вояками. Ми також готуємо учнів надвірнянських шкіл, і не тільки надвірнянських, а надвірнянського району, для того, щоб вони дійсно продовжували славні традиції наших поколінь, так, і це враховуючи війська Запорізького, козацьких дружин, а також воїнів Української повстанської армії, також воїнів, які захищають терни нашої тепер на сході держави нашої, адже йде неоголошена війна, яка Росія розпочала. І нам потрібно, як всім вчителям захисту вітчизни, підготовлювати учнів також, але ми трошки інакше, у нас спеціальність, ми їх теж вчимо їх стріляти, але вчимо їх ще що не вбивати, це саме основне, а також виконати свій інтернаціональний обов'язок, будемо не тільки інтернаціональний, а по захисті нашої територіальної цілісності, незалежності нашої української держави. Ліцеїсти продемонстрували присутнім свої навики та вміння з тактичної, стройової та вогневої підготовки. Вихованці ПВСЛІ пишаються навчанням у даному закладі. Вони розказують, що їхні навики та вміння є тривалим процесом. В основному ми починали з того, як правильно тримати зброю в руках. Далі з нашими силами ми старалися вже робити по максимуму і в подальшому досягли такого рівня, але це ще не ідеал.